Як зробити ароматну перегонку на апараті Alpha Pro 3 з вузлом відбору по рідини? Даний метод стосується всіх апаратів даного типу. Це коли ми використовуємо або ковпачкову, або царгу з насадкою, далі вузол відбору по рідини і загальний охолоджувач. Як правильно зробити перегонку з збереженням ароматики на даному типу колони? Перше, це ми використовуємо невелику кількість або насадки, або ковпачків, щоб укріплення було не більш ніж 85-87, максимум 90 градусів. Це важливо для збереження ароматики. Дана міцність потрібна для того, щоб разом з головною фракцією в нас в голови при відбору голів в нас попали всі перехідні фракції. Це теж дуже важливо, тобто спирт-сирець міцністю не більш 25-27 градусів. І щоб отримати нормальну частину тіла, треба використовувати як можна більше кількість сирцю. Наприклад, 30 або більше літрів 25-градусного. Далі вмикаємо апарат на максимальну потужність і розігріваємо ємність до температури 80 градусів, коли в нас почне прогріватися колона. Для того, щоб відбирати голови, в режимі прямотоку ми повністю відкриваємо гольчатий кран максимально. Та коли колона прогріється, будемо потужністю налаштовувати швидкість відбору, котра нам необхідна. Відбір голов буде відбуватися десь півтори години. Я за півтори години повинен відібрати півтора літру голів. Як правильно розрахувати кількість голів у такому методі? Насправді всі головні фракції вони вилітають десь за максимум годину, а перехідні десь за півтори години. Це на практиці. А розраховується 5% від залітого об'єму, наприклад, при 30 літрах серцю, 5% – це 1,5 літри. Тому я буду відбирати ці 1,5 літри. Відразу скажу, що голови та хвости від даного виду перегонки не виливаються, а перероблюються на спирт, на ректифікаційній колоні. Що стосується охолодження, то подаємо охолодження, як тільки колона починає прогріватись. Додаємо таким чином, щоб зв'язок з атмосферою у нас був постійно холодний. Це єдиний критерій. Пройшло півтори години, я відібрав майже півтори літри голів. На аромат це повинна вже пахнути гарним тілом. Ніяких поганих запахів вже не повинно бути, не цетонових, таких маслянистих. Тобто, що ми робимо далі? Далі ми повністю перекриваємо гольчатий кран та вмикаємо потужність на робочу. Десь на 2,5, навіть 3 кВт. Трьохдюймова колона прекрасно працює на 3 кВт. Тому вмикаю на максимальну потужність і заводимо колону саму на себе. В колоні запустився барботаж. Вона попрацювала 5 хвилин, це достатньо. Я змінюю ємність і відкриваю гольчатий кран на швидкість відбору десь 2,5 до 3 літрів у годину. Я буду відбирати тіло до 93-94 градусів ємності. Також відбір тіла, кінець відбіру тіла буде по ароматиці. Як тільки мені почне не сподобатися ароматика, я закінчу відбор. Це зазвичай відбувається десь плюс-мінус 93-94 градусів в кубі. Як ви бачите, це максимально просто на даних колонах робити перегонки і робити ароматні дистиляти. Просто ви керуєте гольчатим краном, потужністю і все. Після відбору тіла ми міняємо ємність для хвостів, повністю відкриваємо гольчатий кран і відбираємо хвости до 100 градусів в баки, як і при першій перегонці. Все, перегонка буде готова.